Доброго дня! Це компанія Макош і з вами, як завжди, агроном Тимофій. Сьогодні, 15 квітня, ми вирішили повторно вийти на посів озимої пшениці. Пшениця сорту «Колонія». Значить, 3 тижні назад ми вже тут були, проводили підживлення по методу Бузницького. Тут було в нас на селітра. І сьогодні ми з моїм колегою Ігорем, менеджером компанії Макош, вирішили оглянути посіви і вирішити, що подальше з цією пшеницею робити. Ну що ж, Ір, давай знайдемо собі рослину, підкопаємо її, подивимося, як там з кореневою системою. Пішли, зараз виберемо середню, так, щоб не було саме більше і саме менше. Я думаю, оце десь отут воно і буде. Так, давай одну мені, тримай краще. Ми бачимо, що рослини знаходяться зараз в фазі кущення. Є присутні трошки хвороби, є ось присутній септеріоз, який, можливо, сюди зайшов ще з осені. Він присутній. На даному зразку ми бачимо вторинну кореневу систему. Вона на цей час не є така, як повинна бути. Вона трошки відстає у розвитку. Влучається на один пагін, який додатковий, повинно бути у нас 2 корінчики. Він тут є. Ось один, другий тільки-тільки починається. Ну, ось ще один. Да. Так само і тут. У цю фазу бажано внести мікродобрива, які мають підвищений нід фосфор, щоб ми могли розігнати кореневу систему до того, як буде закладатися врожай пшениці. Так, на сьогоднішній день система з підживлення повинна складатися з 3 продуктів, я вважаю. Це сульфат магнію обов'язково для посилення фотосинтетичної діяльності. Плюс потрібно додавати фосфорні добрива. Наші рекомендації – це Wonder Blue, який містить 53% фосфору. І також для того, аби підсилити імунітет рослини, цю стійкість до хвороб, варто додавати ще мідь. От саме зараз в цю фазу воно якраз буде актуальне. Воно буде актуальне до тої пори, поки середньодобова температура не підніметься вище 10. Якщо буде вище 10, рослина почне фосфор брати з землі і тоді вже з ґрунту, і тоді вже воно не так буде актуально. Зараз це саме фаза, яку треба вносити фосфорні добрива по листу. Нагадаю, що при посіві тут було використано 150 кг такого добрива, як сульфомофос. Значить, чому саме його обрали? Тому що компанія Макош провела аудит ґрунту, визначила потребу в діючих речовинах, прийнято було рішення з осені внести сульфамофос. Попередник тут доволі хороший, це була соя, її зібрали. Єдине, що тут пізній посів, тому 3 тижні назад, це до підживлення азотними добривами, тут фактично не було на що дивитися. На сьогоднішній день посів в задовільному, в доброму, можна сказати, стані знаходиться. Єдине, що зараз це потрібно, волога, температура, ну і трошки мікродобрив для того, аби посилити всі процеси, які відбуваються в рослині. Так, по агрофону поля видно, що тут голодання азотного немає, воно досить в гарному стані. Я думаю, якщо ще потягне погода, що не буде дуже жарко раптово, то це буде нормально, буде з урожаєм. Думаю, якщо ми внесемо фосфор, то як плануємо, то через 2-3 неділі приїдемо в це саме поле, і вона буде набагато в кращому стані. Ну що ж, колеги, а ми наголошуємо, що потрібно проводити обстеження своїх полів на визначення хвороб, на визначення стану посівів, також приймати рішення по підживленню першому по листу. А компанія Макош, агрономічна служба, як завжди, з вами на зв'язку. Запрошуємо по програмі «Агроном 24/7» телефонувати до нас. Ми будемо проводити ось такі консультації.